Традиційно о 10:00 біля пам'ятника Олександру Полю розпочнуться офіційні святкування за участі міського голови Дніпра та із нагородженнями почесних жителів міста. Основне дійство відбудеться на площі Героїв Майдану. Там о 12:00 стартує карнавал. Віце-мер Олександр Щекуленко шокує сумою призового фонду. То у нас будуть призи 50 тисяч, лучша подвижна платформа карнавалу, 50 тисяч гривень. Сертификат будет вручен тут же в день города на фестивальном причале по итогам работы жюри. 50 тысяч лучшая колонна карнавала, тоже сертификат будет вручен. И 10 тысяч лучший карнавальный костюм карнавала. Это касается индивидуально, это физического лица, то есть это любой человек может придумать любой костюм. Справжньою родзинкою організатори вважають відкриття скверу «Прибережний» та заплановане грандіозне лазерне шоу. Артем Ніделько стверджує, це місце стане візитною карткою Дніпра. Тому що це шоу, воно буде перманентним, тобто воно буде повторюватися і, скоріш за все, зараз ми ще затверджуємо цей графік, скоріш за все, кожного тижня на вихідних воно буде повторюватися. І щодо спортивних локацій. На набережній Заводській біля льодової арени пройде відкритий чемпіонат України з драг-рейсингу. Там планують зафіксувати рекорд країни – максимальну кількість автівок Porsche в одному місці. Переможець отримає 100 тисяч гривень. А на фестивальному причалі визначать найсильнішу людину 2019 року. Акваторія річки Дніпро буде дивувати водним шоу та екстремальним авіашоу. Примерно количество 10 самолетов малой авиации пролетят над фарватером Днепра. А пилот Сергей Борисенко, который уже был в прошлом году, он покажет аэробатику высшего пилотажа прямо над фестивальным. Это будут лучшие трюки, лучшие какие-то падения, мертвая петля. Все это увидите на районе фестивального причала в 18:00. Фінальним сюрпризом для дніпрян стане святковий концерт за участю суперстар Джері Хіл та Олі Полякової. Яна Степаненко, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».